Журналісти М-студіо отримали листа від громади Липчі, де люди описали нагальні проблеми села на трьох аркушах. Названа у листі і причина цих проблем. Кажуть, це все політика і пов'язують з окремими депутатами, які, мовляв, заважають роботі на благо населеного пункту. Скаржаться і на постійний тиск та погрози. Все має бути так, як вони скажуть. Я маю вам сказати одне, що колишня партія регіонів, бо вони були в партії регіонів, і як було тоді, тиск робили, розборки їхні, так сказати, так вони продовжуються і на сьогоднішній день. Мова про нібито перевищення окремими депутатами власних повноважень, їх неналежну поведінку, а відтак ініціювання конфлікту на селі. Зривають просто сесії, можна сказати так, що керують сесією, ведуть сесію вони. Ми рік працюємо без секретаря сільської ради, бо вони хочуть свого секретаря сільської ради. Вони пресують голову сільської ради, бо він має робити так, як вони кажуть. За словами пані Світлани, і останнє засідання сесії сільської ради було зірване і досі не відбулося. Жінка каже, колеги сільські депутати, на яких мають вплив обласні та районні депутати, не з'явилися на це засідання в призначений час. Наступного ж дня у раді назріли розбірки, як у лихі 90-ті. Я була свідком того, коли приїхали обласний з районним, привели з собою ще своїх 4 депутатів, зайшли в кабінет до голови сільської ради, сказали йому, постав телефон на стіл в сторону, і так на нього кричали, що то було чути на всю сільську раду, люди, які приходили, чули це. Відтоді сказали, що ми тобі недовіру висловимо тепер. У нас є 12 наших депутатів, ми ще 4 знайдемо. Пані Марія – сільський депутат, 4-те скликання поспіль, 35 років на посаді директора тамтешнього будинку культури. Каже, такого, як зараз, не пригадує. Такого непорозуміння між депутатами сільської ради, між цією обстановкою, яка в нас ще ніколи не було. Ніколи депутати не йшли під чиюсь указівкою на сесію. Ніколи не було таке, що власний районний депутат скаже, що ти маєш голосувати, то ти маєш голосувати. Я їм хочу сказати одне єдине слово. Шановні хлопці, шануйте людей, коли вступаєте вгору, бо зустрінете їх, коли спускатиметеся вниз. Ви між своїми людьми таке. Якщо ви не можете допомогти людям у своєму селі, та не мішайте робити тим людям, які хочуть щось зробити для свого села. А якщо ти зробиш для свого села, тобі честь і хвала. Жінка розповідає, робота у селі стоїть, бо двоє депутатів зривають усю роботу. Адже вони хочуть впливати на всі рішення, прийняті місцевою радою, а відтак контролювати виділення коштів із сільського бюджету. Ці слова підтвердила і головний бухгалтер ради, адже за її словами всі старання на нівець зводять ті, кого ця робота не влаштовує. Кожен раз це тиск піднімає, кожен раз, як стають на розбор, джіпи під'їжджають. Неприятно, дуже. І хоча Юрій Іванович не винуватий ніч у цьому ділі, ніч. Він прийшов з чистого листа людина, прийшов робити, я хочу робити, його всі знають, усі підтримують, але робота спиці в колесах конкретні. Люди настільки налякані останніми подіями, що імен та прізвищ так званих дебоширів не називають. Очевидно, в цій історії крапку ставити ще зарано.